Августин, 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 Oliver Augustin, alles ist hin. Geld ist weg, Macht ist weg, Geld ist weg, Macht ist weg. Oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Німці, євреї, чехи, корейці та болгари. На Соборній площі просто небо влаштували містечко ярмарок. У представників кожної культури свій стенд, кухня, костюми та традиції. У болгарському куточку містянка Тетяна Сторожук навчається робити оберіг матінічку. Держим здесь на 3 пальчика. Будем делать бубончик. Надо намотать на пальцы. Просто мотаем, мотаем. Чим більше намотаємо, тим вкусніше буде помпон. Дуже цікаво дізнатися про щось нове з інших народів, якісь їхні традиції дізнатися, дуже гарні костюми подивитися. Ну і забавки для дітей. От моя дитина розфарбовує зараз розмальовку, де люди в національних болгарських костюмах. Зробила от таку, не пам'ятаю, як точно називається, оберіг такий. Болгарську культуру на фестивалі представляють бібліотекарі із Миколаївського мікрорайону Тернівка. Тернівка – 12 тисяч населення, третя його частина – болгари, тобто у будь-якому випадку якісь родичі є. Я наполовину болгарка. Болгари – дуже працьовитий народ, тому Тернівка дуже відома в місті як місце, де вирощують овочі. Насправді дуже багато працюють, це по-перше. По-друге, дуже веселий народ і постійно всі свята супроводжуються піснями, танцями і найголовніше – жартами. Дуже люблять болгари жартувати один над одним. За кілька метрів від болгарського стенду лунає чеська пісня. Дівемське фраєрки, ті сіпце вредаї. Представниці чеського товариства «Богемка» приїхали до Миколаєва із Врадіївки. Ми представляємо сьогодні нашу країну, Чехію. Це наша історична батьківщина. Ми привезли для презентації бухти, інтер'єр, кімнати колись, так і я своїх дітей завивала. Потім майстерність наших людей. Що може вражати, якщо це рідне? Скажімо так, ми народилися чехами, хоча на Україні, і наші батьки народилися вже на Україні. За словами організаторки, голови правління Ради національних товариств Миколаївської області Лоліти Каймаразової, цього року до фестивалю долучилось 5 сотень учасників. Містечко ярмарок під відкритим небом – одне із нововведень, реалізоване за рахунок громадського бюджету Миколаєва. Головна мета нашого фестивалю – це представити культуру, традиції, історію, сучасне життя, діяльність етнічних громад України. Не тільки Миколаївщини, а й власне України, тому що Україна – багатонаціональна країна. І тут мешкають представники багатьох національностей, доля по-різному закинула їх до наших країв, а Миколаївщина взагалі історія її пов'язана з заселенням іноетнічними групами. У межах фестивалю учасники презентували національну кухню. Кримська татарка Фірууза на відкритому вогні варить традиційний плов. А ви знаєте, коли мене запитують, ти де, я кажу, я в Криму. Вони кажуть, але як ти в Криму? Ти що, поїхала до Криму? Я кажу, ні, територія там, де я знаходжусь, це і є Крим. А чим може зачепити Крим? Свободою. І ось такими доброусміхненими людьми, як я. Свою культуру представляли і українці. Всеукраїнський фестиваль національних культур «Дружба» у Миколаєві відбувається щороку та триває протягом дня. Вікторія Чернявська, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.